Жіночий монастир на околиці Мукачева у жовто-багряному листі. Таку локацію для початку обрали художники, які з'їхалися на осінній пленер з різних куточків України та з-за кордону. Малюємо місцеві пейзажі, місцеві краєвиди. От сьогодні ми нас привезли на монастир жіночий, і зараз я стою, пишу пейзаж такий ось. Пленери завжди вони корисні для художників. І я тільки за, якби їх було в Україні ще більше і більше. Я з задоволенням приїжджаю і сюди, і в Карпати я приїжджав, і сюди я приїхав. Перший раз, ну, думаю, ще будемо приїжджати сюди. Природа трошки інакша, і ландшафт інший. Мені цікаво тут писати все таке. Колорит такий цікавий. Золота осінь, сприятлива погода, краєвиди та історичні пам'ятки надихають творити не тільки художників, які вперше в Мукачеві, а й місцевих. Я дуже радий, що якось так було організовано, що ми можемо своє рідне місто малювати, рідний край наш. Якраз тепер якраз така погода, нам і погодою повезло, слава Богу. І тут оцей от колорит, котрий тут вражає, по-моєму, всіх своїх, ну, колеги, які тут є, всі вражають. Оце от погодні умови, така красива в кольорах, зелень та вся. От і тут навіть не тяжко створити якусь композицію, бо воно природа сама создала, тільки треба її бачити, переплітати оцю таку думку, таку мистецьку і філософську. Ідея започаткувати такий пленер в Мукачеві виникла 4 роки тому у народного художника України Золтана Мички. Захотів в рідному місті Мукачеві зробити такий міжнародний пленер, де би з'їжджалися люди різних національностей, з різних регіонів і творили би мистецтво, не дивлячись на різні перепони, формуючи якісь мости, якісь такі зв'язки, які будують мистецтво, будують наші взаємопорозуміння. І це була дуже гарна ідея. Міжнародний мукачівський пленер організовують вже 4-й рік поспіль за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Щороку локації змінюються. Востаннє збиралися митці влітку, у липні цього року. Мистецький пленер проводиться за сприянням депутата Верховної Ради України Василя Васильовича Петьовки. І це дуже важлива річ, тому що на даному разі мистецтво в Україні, я вам скажу, воно розвивається, але фінансування його в занепаді. Тому що кожен художник, він знає, наскільки складно вижити в Україні і наскільки складно у культурному просторі себе реалізувати. І якщо є людина, є команда, яка підтримує мистецтво, це значить, є перспектива розвитку в Україні. Наступною локацією осіннього мукачівського пленеру художники обрали замок Паланок. Триватиме мистецький захід за участю українських та закордонних художників і знаних мистецтвознавців більше тижня.